У членів партії Порошенка «Європейська солідарність» провели обшуки. Про це на брифінгу заявив керівник центрального штабу вищезгаданої партії Олександр Турчинов. За його словами, обшуки пройшли в будинках помічника Порошенка, дипломата Юрія Онищенка, а також екс-нардепа Сергія Березенка. Також Турчинов заявив, шукали документи, пов'язані з постачанням вугілля у 2014 році. Продовжують переслідувати лідера опозиції Петра Порошенка і найбільш сильний удар саме проти головної опозиційної сили – це Європейської солідарності. Так, сьогодні о 7 годині ранку відбулись обшуки у представників нашої партії.